Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, куди рухається країна, хто її веде, і головне, які у нас перспективи попереду. Говорити про це ми будемо сьогодні з політологом, політтехнологом, викладачем, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобаренком. Вікторе, вітаю. Доброго здоров'я, Бориславе, доброго здоров'я всім глядачам. Щиро радий бачити. Віть, скажи мені, будь ласка, от представники влади різного рівня починають готуватися до виборів. Влада хоче переобратися попри все скоєне і тотальну корупцію, і це вже помітно. Хтось вже розпочав переконувати електорат в своїх намірах та планах, а саме роздавати пакунки щедрості з продуктами, канцелярією чи ініціювати доплати президентам або нові єбачки і кешбеки. Попри це, в країні триває війна. І вибори можуть відбутися не раніше її завершення або публічної паузи. Радник президента України при цьому Михайло Подоляк заявив, що у 26-му році виборів точно очікувати не слід, а вибори президента України можуть відбутися навесні 27-го року. Процитую: це можливо тільки в моменті через 3 місяці після сталого припинення вогню. Ще раз. Навесні 27-го. То вони планують взимку вже закінчити війну, взимку 26-го? Чи це чергова кава в Криму? І чи пов'язано з цим турне віце-спікера Верховної Ради і керівника партії «Слуга народу» Олександра Корнієнка по областях України, коли він почав зараз зустрічатися з місцевими політиками і говорить з ними про вибори? Більше того, говорить: ми підемо на ці вибори декількома колонами. Серед нас будуть військові, серед нас будуть волонтери, серед нас будуть і слуги. Кожна колона буде окремо йти. Скажи, будь ласка, вони що, настільки поплавлені, що дійсно готуються до виборів? Вони проводять конференції в областях. От в Сумах така конференція була проведена, там вибрали місцевого партійного лідера, а перед цим же 3 роки не було. Да? Тобто, залучали в тому числі багато молоді, в тому числі я написав там пост якийсь про те, що там рекомендую молодим людям не йти, то що ж вони зганьбляться, попортять свою кар'єру. Ну, якщо ти в умовних 22 роки вступаєш в «Слуги народу», то ж будуть потім в 52 і в 62 дорікати. А ти служив зеленої брашки оцим конченим, ти ж служив там, ти ж був у них попихачем там, типа, і так само, як я перед війною, вже через рік після початку війни зустрівся мені один майор СБУ, і він каже: дядя Вітя, а я ж тобі дуже вдячний. А чого? Там, я ж не пам'ятаю. А ти колись на тренінгі відрадив, я собирався вступити в молоді регіонів, а ти мені сказав: ніколи не делай этого, ніколи. Ти попсуєш свою кар'єру. Каже, я такий вдячний. Так оце згадуючи. І вже майор СБУ. Тобто, уявляєте, в якомусь 12-му році він був випускником університету, вже зараз майор. Молодець, кар'єра хороша. Але, щоб ми розуміли, я і зараз молодим людям кажу: не портіть кар'єру. Ви що там, типа, як можна? Але вони, тут люби Боже правду. Міша Подоляк десь завжди ж в маніпуляціях треба говорити і частину правди. Багато експертів прогнозують, і я, скажімо так, не буду про багато казати, що ми ж війну рахуємо циклами, да? Там зайде Путін в зиму чи не зайде. Там по багатьом факторам ми бачимо, да, там, чи зайде, чи не зайде. Наприклад, що він цю зиму воюватиме, стало зрозуміло в кінці травня, коли Міністерство оборони зробило тендер, закупило 1,5 мільйона комплектів термобілизни в Китаї. Тобто, очевидно, вони в травні вже готувалися до війни. Я думаю, що наша розвідка зараз теж знає, там, типа, готуються вони до того, щоб війти в зиму, тому що це треба там, уявіть, це як мінімум 2 пари треба
ботинок купити, у них тут 780, ну до 800 тисяч, ну вважайте мільйон, да, тільки в Україні. Тобто це 2 пари, це там, ну, до 2 мільйонів треба ботинок закупити. Росія сама не пошє, треба, значить, шити в Китаї. Треба ще на Урали резину закупляти. Треба ще щось. Ну, тобто, наскільки багато закупок треба зробити, по яким буде зрозуміло, вони готуються до зимової війни чи не готуються. І от або вони виходять з війни в листопаді, або ми воюємо до березня, якщо Росія входить у війну. І дійсно, якщо виходять вони в війну в листопаді, там то сьо, то може бути дійсно під Різдво, там підгадати під Новий рік, завершення, ну, замороження конфлікту, він не завершиться ця війна, але заморозиться може. І тоді дійсно ми можемо на березень там мати вибори. Або ж якщо там в березні почнуть заморожувати, то на осінь наступного року. Тобто тут я можу слова Подоляка підтвердити. Але з якою метою вони це говорять, от тут уже інше. Якими колонами вони збираються йти. Понятно, що він чеше по ушам, і той же Корнієнко, вони чешуть, ну, щоб мотивувати людей бігати, правильно? Ну, то, що мотивація гроші – це хороша мотивація, але ж треба мотивація. Все, давайте, ми там останемося при власті, молодь, вступай, у тебе є шанс. Це ж я кажу, що шансів нет, там туши світ. От, що ви будете потім з жахом згадувати це майбутнє. А я ще ж приколіст, я кажу, це як в 41-му вступить в поліцаї в Сумах, а в 43-му Красна Армія повернеться. Тобто, кажу, без шансів, не треба в поліцаї вступати. Я ще на 100%. Більше того, я тобі скажу, що навіть дивовижніше, що я чув від людей, з якими він зустрічався, що це пропозиція. Ми не просимо вас приєднатися до слуг, приєднайтесь до одної з колон, яка буде йти. А колони? А давай поговоримо, які будуть колони. А давай, дивись. Вони ж відверто буде слуги, це зрозуміло. Окремо буде... Вони перебрендуються. Вони не буде партії «Слуга народу». Вони не мінуються як слуги. Це розумію. Буде слуги 2.0, давай так називаємо. Окрему історію, це буде військова партія. Вони вже підібрали, хто піде туди. Далі буде партія, так як вони її називають, партія ліберального типу. І вони кажуть, там будуть люди, ну це щось на кшталт Самопомічі або Голосу. Тобто там теж вони хочуть погратися. Буде ще, як вони називають це, регіонали лайт, такі лайтові. І Терехов, от тільки Терехов не хоче Гетьманцева брати в свою партію. Вони хотіли всунути Гетьманцева, але він палений вже, да. І ще буде така у них партія технократів. Це окрема історія. Це вони Пінчука не для того. Ой, не Пінчука, господі, Тігіпка не для того не підсовують. Так, це історія з Тігіпкою і далі. От дивлячись на це, при тому вони кажуть, ми всі будемо якби різні, але у вас є можливість обрати собі варіант. І ти знаєш, найцікавіше в цій ситуації, що є ті, хто готові приєднуватись. Є. Розумові здібності людей завжди залишалися, скажімо так, на рівні їх підготовки. Це як завжди. Тому тут нічого дивного. Мене дивує в цій ситуації інше. Це мене, знаєш, я коли дивився, Борислав, коли я дивився фільм «17 мгновень весни», і я ще діткою дивився, умовно, там в якомусь 7-8 класі, я думав, а що вони в березні 45-го збираються в Рейхі кар'єру робити? Яка кар'єра? І мене гадство в 15 років, я розумів, що там шансів вже ж нет. Там же ж треба знати, куди тікати, яку Аргентину, в Швейцарію, кудись, в Іспанію, до Франка бігти. Куди ви збираєтесь? Але вони борються за кар'єру. Оце те саме там. Знаєш, тут народ пише найцікавіше, що альтернатива для України, але це інше. Ну, гарна назва, до речі. Альтернатива для України. Майже альтернатива для Німеччини. Гаразд, давай поговоримо про все інше далі. Друзі, я дякую вам, що ви ставите вподобайки. Я дякую тим, хто вже поставив. Що ще не поставили, поставте. Це допомога каналу. Я дякую вам, що ви підписуєтесь на канал, поширюєте, радите його іншим. Коментуйте. Дякую, що пишете, звідки ви. Зараз навіть Мексика є вже.
Вітання з Мексика. Дніпра, Свеса, Сумщина, Суми вітають, вітання з Броварів, Одеса, Дворічна, Житомир, Дніпро, Київ, Тернопіль, Полтава, Куренівка, Вінниччина, Київ, Ірпінь, Одеса, Чернігів, Кривий Ріг, Мексика. Я ж не жартував, Мексика є в чаті. Харків вітає, Зімбабве, постійний, до речі, глядач. Зімбабве і Мексика, прошу, зайдіть ще на канал Віктор Бобиренко і підпишіться, щоб у мене були теж Зімбабве і Мексика. Так, до речі, поки інші пишуть, от пан Віктор зробить гарний контент. І канал називається «Скаже, як зав'яже». Пишіть. Перт, Київщина, Ерфурт, А Черкаси. Перт – це Західна Австралія. Так, Дніпро, Рівне. Я єдине не можу зрозуміти, і Мексика є, і Перт є, і А Зімбабве Троя є. де? Де Троєщина? Троя, Хареспати, центр всесвіту і спить. Де? ЗСУ Сумщини, Львів, демократична Мексика з безвізом в ЄС. Мексика вже підписана, пишуть. Супер. Мексика на тебе. Рамадган, Молодці. Бокартов, Рамадган, Краматорськ, Рівне, Дніпро. Дякую, що ви активні, дякую, що ви не пасивні, дякую, що ви з нами сьогодні в чаті. Вітання з Калуша. Та ми в курсі про пана Бобиренка. Підписані? Супер. Друзі, ви чули останні, до речі, новини про Сумщину? Речник 8-го корпусу ДШВ Тарас Карп'як заявив, що РФ планує захопити Суми або Харків. Ворог уже активно тисне на цьому напрямку, каже він. Перед тим Зеленський каже, Чернігівщина і Київщина під ударом. З Білорусі от-от почнеться наступ. Може, є наступ потенційно. Виходить, Буданов каже, ми слідкуємо, нічого зненацька не буде. Ну, поки нема ознак. Тут виходить знову президент щось каже, ця заява. Потім виходить Паліса, заступник Офісу президента, каже, та нема ніяких ознак того, що щось відбудеться. Але ж це не важливо. Наш Володимир Олександрович починає нагнітати все більше і більше і каже, що не дай Боже, якщо щось каже, якщо з території Білорусі або російських прикордонних регіонів буде загроза, Україна готова діяти превентивно. Це він заявив під час поїздки Славутич. До речі, за весь цей час жодного разу не сказав, хто ж той Вова, для якого будують дім у династії. Скажи мені, будь ласка, а що це відбувається і як в Сумах реагують на ці заяви? В Сумах спокійно. Ось ми закінчимо спілкуватися, піду поп'ю кави, всі кав'ярні відкриті. Все якби нормально. Мами з дітками їздять. Вчора бачив ввечері, прогулювався, а мені доктор сказав, у мене дуже болить нога, але через біль треба все одно іти, незважаючи на біль, щоб врятувати. От, і я йду і бачу, мама один в коляскі, один на самокаті поруч, років 5-6, і третім вагітна. І я. Суми – незламне місто. Мама, маючи одного в коляскі, одного 5-річного, один, перший, може, до війни ще народжений, але другий точно вже в війну, і третім вагітна, і я просто, це чудо, це чудо. Суми незламні. Звичайно, що нас штормить частіше, ніж інших, да. Я співчуваю, там і в Західну Україну залітає, і Київ дуже часто бомблять, оце особливо в Травневе. І в той день, коли Київ бомбило, в Сумах було тихо, тобто вони все запустили туди, через Сумську область, через Конотоп, Кролевець, Шостку, але на Київ. А в Сумах було якраз більш-менш тихо. Зате у нас була щось пару днів тому чи 3 дні тому вже збився. Ночі не було. Фактично у мене жужжало тут. І вони і падали і на мікрорайоні, причому, що у мене тихий спальний район, на який менше прилітає, ніж в інші місця. Да? Але тут було безсоння. Зараз ось літає. От я з вами говорю, тут що кружляє якийсь
ну, скоріш всього, Молнія або Італмаз. Це їхні зменшені копії шахедів. Вони вночі б'ють шахедами, а вночі оця мелоч пузата літає, вона ж відволікає увагу, все одно стріляють. Люди не оглядаються, діти не звертають уваги. Мене вчора стригли, і як бахнуло біля парикмахерської щось, да, так, біля перукарні, там щось бахнуло. І єдине, що дівчина, яка мене стригла, от у неї мат злетів, там, типа, та твою ж дивізію, там, типа, та скільки ж можна. Але оце вся реакція. Тобто у нас люди не реагують. Якщо Путін думає, що він тут викликає страх, то він, всі вже фаталісти тут. Ну да, якщо бахне, якщо тобі там смерть приснилась, то, навірно, бахне. А так, ну там нічого не буде. Діти відмовляються у багатьох там, типа, ідіть спать в коридор. Та не будемо ми спати в коридорі. Тобто діти відмовляються самі. Я ж про своїх кажу. От там, типа, з якого дива? Я буду спати в своєму ліжку. Так он же ж літає там, та по барабану. Люди в Сумах наскільки звикли жити з небезпекою, що на неї вже мало реагують. І оце я хотів би, щоб Путіну донесли, що якщо він думає, що він Суми чи Харків залякає, то це так само, як залякати їжака голою жопою. От приблизно таке саме. От, єдине, що можна там пукнути на нього, да? І це я, ну, в цьому впевнений. Тобто немає ніякого страху. А Зеленський, тепер перейдемо до другої серії. А навіщо ж про це говорять? А говорять про це виключно для того, щоб замулить, поставити димову завісу на ті скандали, які є. Єдине, щоб перейти вже до скандалів, там, типа, я хотів би сказати, що влада наскільки кончена, що їй би треба відреагувати. От у нас в Сумській області, тільки в Сумській області, я не рахував там Харківський, скільки там Дніпропетровський, Запорізький, Херсонський, скільки у нас громад, які знаходяться в прифронтовій зоні, де дітей вивезли, як от там в дружніх мені громадах, в яких я працював і працюю там, ну, понятно, Хатінська, Юнаковська, Миропільська, їх вже немає, ну, фактично вони знищені, да? Але Краснопільська, Білопільська, прифронтові громади, які колись були райцентрами Краснопілля і Білопілля, де дітей нема, але всі діти ВПОшники, вони десь тут, в Сумах, або десь далі, в Ромнах, ну, більшість, ну, хтось уже виїхав і в Європу. І от у мене питання до влади. Кончена влада мусить зробити хоч щось, виділити з резервного фонду на не є бачки, не на якусь є фігню гроші, а на те, щоб вивезти дітей хоча б на літо. Ось зараз 5 червня закінчується навчальний рік у більшості громад, в яких діти навіть іноді ходять в школу. Да? Ну, так, в Сумах, там, якщо є підвал, то ходять там, ну, більшість дистанційно, ну, наприклад, там понеділок, середа, п'ятниця дистанційно, але вівторок, четвер ходять люди, діти в школу, якщо є умови, ну, для того, щоб був якийсь соціальний, щоб вони все-таки комунікували між собою, а не тільки в онлайні сиділи. А ви не попробували виділити кошти з державного бюджету, щоб оцих 15 тисяч дітей шкільного віку із Сум, з Білопілля, з Краснопілля вивезти десь в Закарпаття, я знаю, в Прикарпаття, в якісь регіони, там на Вінниччину, Хмельниччину, на Бакоту туди десь, да, зняти якісь там табори, бази, або просто поставити наметові табори, або шкільні табори зробити. От в якійсь Івано-Франківській області, я думаю, будь-яка громада прийме білопільських дітей, щоб розмістити їх в себе в школі, якщо держава виділить їм якусь субвенцію на оздоровлення, відпочинок цих дітей, хоча б там на 21 день, на 3 тижні, а краще двойну зміну провести, щоб на 1,5 місяця хоча б вивести дітей, щоб вони відпочили від цього постійно бах-бах, бах-бах, бах-бах.
Ну, то, що воно ж воно постійне, люди добрі, от хто там чує нас з Західної Австралії чи з Мексики, постійно 20-30 оцих жущань на день, і бахів в день я чую в Сумах. Але ж я доросла людина, я якби виживу, мені вже аж по приколу. Але ж діти то не винні. І от Зеленський, забери дітей з прифронтової території. У нас долітають і впівішки до Сум. В Білопіллі вони як дома. Забери дітей з Білопілля, вивези їх на літо, на одне літо з Карпат, в Карпати. Своїх же ж забрав, твої ж десь в Італії. Ладно, у Єрмака не мали у нього хрещеників, там у Колі котлети, десь же ж вони по Європах діти, вони ж не тут і вони не в Сумах. Заберіть, суки, дітей з Сум, виділіть на це бюджетні гроші. Я думаю, що десь в Івано-Франківській області якась гуцульська громада забере їх за 3 копійки на 2 місяці забере, от там, щоб тільки годувати, дайте, щоб довести дітей і там погодувати в тій громаді. Ну це ж елементарно, але Зеленський же ж сказав минулого року, правда, сказав, ну я думаю, що йому недовго повторити цього, що якщо ж ми вивеземо дітей з Сум, це він про Суми сказав, то це ж буде вважатися, що ми типа тікаємо. Ну, зрозуміло. Вони попутані, у нього наскільки немає емпатії, от 7 років президента, і багато кажуть, ну він же ж змінився. Ні, якщо емпатії не було з дитинства, якщо йому було пофіг на інших людей, він готовий був по людям іти до своєї кар'єри, то йому по барабану і зараз. Йому може не по барабану на своїх дітей, ну хоч так, але на наших йому точно по барабану. І якщо я можу вивести своїх дітей на літо, да? Ну, у мене ресурсу, ну, я якби не дуже багатий, але ну, вистачить вивести, да? То у багатьох людей немає цього ресурсу. І діти будуть отут, білопільські, краснопільські, діти з Хатіні, яких вихопили з війни, у яких хати вже нема. Заберіть їх десь в Карпати на літо. Но ні. Віть, я тобі скажу так, підкидаю ідею Володимиру Олександровичу, добудовуйте ту династію і скажете, що будуєте для дітей. І туди 4 табори стане. Кажіть, що для дітей. Скажете, готували все для дітей, не для себе. Це для дітей. До Міндіча, це для дітей. А ще ті гроші, 140 мільйонів, що за Єрмака внесли, цих грошей би хватило точно всіх сумських дітей на все літо вивезти десь кудись. Да, Ребров не подумав про сумських дітей, а продумав, як виручити того, хто його зробив директором збірної. Є час призначень, є час розрахунків. Але скажи мені, будь ласка, війна триває, і ми бачимо, що на Росії якось щось відбувається. Бо на Росії депутат Держдуми Ренат Сулейманов заявив про необхідність швидкого закінчення російсько-української війни, оскільки економіка РФ не витримає тривалого продовження СВО. Це його заява. І він живий, його не розстріляли після цього. Але скажи мені, будь ласка, оця заява навмисна, яка кинута в публічне обговорення, і більше того, ніяких наслідків немає йому за це. Ми розуміємо, це погодження з керівництвом Росії. Але що це? Це тестування наслідків, тестування настроїв суспільства, чи вимушене визнання проблеми. І взагалі, чи варто звертати увагу на подібні маркери? Мало того, їхній і ВЦИОМ, це їхня офіційна типа соціологія, і напівофіційна Левада-центр, це, ну, типа як наші група рейтинг, чи социс, чи КМІС, але з поправкою на вітер. Ми ж мусимо розуміти, що на Росіюшки Левада-центри, якщо можуть публікувати щось, вони типа незалежні, у них ні копійки бюджетних грошей нема, але якщо вони там щось публікують, то ну, ми розуміємо щось, да? То 68% росіян за те, щоб війна припинилася. Мало того, там же ж питання треба ж ставити же ж
по-хитрому, інакше ж вони будуть боятися на нього відповідати. Тобто там, типа, ви за продовження СВО всі? Да, особливо там ті, хто бюджетники, да. Вибач, будь ласка, знаєш, там нещодавно опитування було з питання рейтингу Путіна, ти, мабуть, бачив це, і він помітно впав, впав. І депутат теж Держдури, це не жарт, він з трибуни заявив про те, що треба тоді не анонімно опитувати, а приходити додому до кожного росіянина і запитувати вдома, щоб ми знали, де він це каже. Впевнений, що після цього рейтинг Путіна значно зросте. Звісно, тут же. Ясен красен, як вчителька или так. Я прочитав це, я перше подумав, головне не підказуйте цю ідею Володимиру Олександровичу, в нього теж там рейтинг падає. Тому що у нього рейтинг теж виросте. Але все ж таки, варто звертати увагу на ці заяви? Варто. Чому? Тому що, бачите, рівень дозволеного. Тобто, вже і воєнкори про це говорять, що вже там народу надоело. Да, так я про те, як ставлять питання, щоб на нього було відповідь. Питання ставлять приблизно так. Поддержите ли вы решение Владимира Владимировича Путина о немедленном прекращении СВО? 68% каже, тут же поддержим, тут же. Тобто, якщо рішення буде. Щоб ми розуміли, і це 2/3 росіян, а там за оговорками то ще більше, і менше чверті вже, які за війну до побєдного кінця є. І мало того, ці упораті, це, як правило, ті, кому не йти воювати, і їхнім друзям не йти воювати. Це ті, кому 55+. Розуміємо, передпенсійний, пенсійний вік. І це, як виявилось, жителі мільйонників, тобто Москва, Пітер нет, Пітер завжди був ліберальний, але Москва, Воронеж, що там ще мільйонники у них, Ростов, Волгоград, Новосибірськ, Нижній Новгород, тобто в мільйонниках старі пердуни, там, добить этих хохликов, там, типа, додавить. А, скажем, там Бурятія або там Хакасія, там чи Чувашія, там типа, та ні, там типа, давайте там, не треба. Мало того, ми побачили, от новина з новин, що Ростовська область все-таки відділяється кордоном від суб'єкта Російської Федерації, між прочим, невизнаного, Донецької і Луганської народних республік. От від Луганщини відділяється своїми постами, ставлять блокпости на вході в Ростовську область. Удивительно. А що ж таке? Що ж таке? Давайте ще там Рязань же ж від Калуги ж не відділяється? Ні. Там блокпости не ставлять? Ні. А чого ж там Ростов, святая русская землюшка, від Луганська святой русской землюшки, там типа відділятися хоче. К чому ви це? От. І це відношення до інших. У них же ж платять коефіцієнт. Я з подивом дізнався, от не можу згадати, чи 1,3, чи 1,5 коефіцієнт платять, якщо умовно з Тамбова вчителька їде викладати в Маріуполь, їй платять з коефіцієнтом. І цей коефіцієнт в федеральному бюджеті закладений. У них субвенції, як і у нас на шкільну освіту, йдуть з федерального бюджету, да? І от якийсь Маріуполь приходить з федерального бюджету, і вже там закладена вчительки, яка переїде з Калуги русский язик або русську історію викладати в Маріуполь або в Мелітополь. І у неї вже коефіцієнт, не можу згадати, гадство от вилетіло з голови, чи 1,3, чи 1,5. Коефіцієнт є, закладений в федеральному бюджеті. Так. А що ж таке? Це ж все ж свята руська землюшка. Ну, ні, блін. Дивись, до речі, все, що погано на Росії, для нас все добре. Але звісно. Це їх мінус, це нам в плюс. Друзі, я дякую вам, що ви активні, я дякую, що ви підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте. Окрема подяка тим, хто радить наш канал
тим, хто своїх друзям, своїм колегам, родичам, знайомим, сусідам, люди повинні знати більше. Ну і не забудьте написати в коментарях, що ви думаєте з приводу того, що почули, а окремо прохання, напишіть зараз в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, це важливо. До речі, пишіть місто, селище, країну, регіон, район. От нас от уже я бачу Харків, Тернопіль, Київ. До речі, Троя прийшла до чату. Троя, я вам пишаюсь. Чернігів долучається ще. Цюрих дивиться. В Держдурі щось підозрюють. Ну, звісно, щось підозрюють. Це нормально. Пані Наталя, Троя, вітає всіх. Троєщина, Сергій Кабанець. Супер. Пишіть, звідки ви дивитесь, куди закинули. Краков вітає, Італія, Київщина. Пані Наталя, Київщина, все зрозумів, але Трою привітали. Як я? Все нормально. Ми всі розуміємо, Троя – це центр всесвіту. Є, знаєте, є Франція, Японія, Австралія, а є Троя. Це все ж таки, все обертається навколо Трої. Скажімо так, у кожного своє місце сили. До речі, президент США заявив, що готовий найближчим часом направити Уіткафа до Москви. В нього своє місце сили туди. Бо той, увага, це важливо, має компромісні пропозиції для Москви, які, можливо, допоможуть закінчити війну. І якщо на цю, на заяви Трампа я останнім часом не звертаю увагу, мої джерела на Вашингтонщині кажуть, що дійсно є якась ідея, бо торгувати російською нафтою заважає війна, а Путін не хоче заробляти гроші, а хоче далі жити своїми імперськими амбіціями. Окрім того, треба звернути увагу, що Мадяр зробив зараз заяву про те, що Європа буде купувати російський газ і нафту, і як тільки закінчиться війна. Це не зрада, це підштовхування і додаткова мотивація Путіну. Більше того, зараз те, що відбувається, це, знаєте, закидання таке плюшками. Дивись, давай, закінчу війну і буде хоч щось. Також Дмитрієв і Ушаков, це перший помічник президента Росії, заявили, що Вітков в найближчі дні прилетить до Москви. Але отут найголовніше, про візит до Києва ані пари з вух. Ніхто нічого не говорить. Більше того, візит в Київ не планують. Скажи мені, будь ласка, про що можуть говорити та домовитися у Москві і чому відсутні візити спецпредставника президента Сполучених Штатів до Києва? На превеликий жаль, Україна не є суб'єктом в цих переговорах. Ми об'єктні, тобто нас можуть поставити до відома. Все, що залежить від нас, просили, що вийдіть з Донбасу, Путін після цього припинить війну. Путін війну припиняти не буде, і понятно, що це помилкова думка, якщо не злочинна думка для західних еліт. Якщо ви думаєте, що Путін припинить війну, коли захопить Донбас, так у нього ще ж прописані Запоріжжя і Херсон, в їхній конституції, вони ж зміни внесли, це ж свята руська землюшка. І тому вони не зупиняться. А фактично для них це буде формальним приводом завжди продовжувати війну, тому що Запоріжжя і Херсон території, які окупували російські території, які окупувала Україна. Тому я кажу, що і мирна угода неможлива, можлива тільки заморозка. Але хтось, хто думає, що Путіна можна ублажити чимсь, це дійсно не так. Як правильно сказав Борислав Береза, Путін – це не про деньги. Путін – це про славу, амбіції, про відбудову імперії. Вони вважають, що вони гроші потім зароблять уже після війни, а поки що воно їм це не замануха. Це для Трампа замануха, і це той випадок, коли люди помиляються, що думають, що інші люди думають приблизно так, як вони. Якщо Трамп думає, я про деньги, і зараз зроблю пропозицію Путіну, а давай ми тобі дамо 10 мільярдів доларів, отлично тобі, відкриємо, легалізуємо їх, він скаже Трампу, хоч я тобі дам 10 мільярдів, мені по бабкам не інтересно. У нього є все, він і так найбагатша людина на планеті, навіщо йому ще деньги?
Це у Трампа комплекс неповноцінності, що він там бідніший від Ілона Маска там, чи ще від когось. А у Путіна комплекс неповноцінності якраз пов'язаний з Україною. От він думає, якщо він буде як Сталін, да, там, типа, захопить Україну, от тоді він буде молодець. А краще там відтворить СССР там 2:0. От, і тому це про різні речі. Але, як то кажуть, в повітрі вже висить пропозиції перемир'я, за які Росія може формально ухопитись. І, скажімо так, що для Росії по великому рахунку, якщо не щитувати чисто Путіна, то для всіх інших відміна санкцій – це основна умова виходу з війни. І причому санкції не тільки по грошам, по там, можливості продажу газу і нафти, а і гуманітарних санкцій, щоб «Зеніт» і «Локомотив» грали в Лігі Чемпіонів, і «Спартак» куди ж без нього. От, і щоб збірна по фігурному катанню брала участь у наступній зимовій олімпіаді, яка буде ось на минуточку вже скоро. От для них це важливо. І щоб в Берлін і в Париж з'їздив їхній балет, ну, хотілося б, щоб з «Лебединим озером», і лучше на Росії, ну, але там між тим, там Большой театр якийсь їхній, да, «Преступлення і наказання» показують, чи якусь там ще ідіота. От, і це от для росіян не менш важливо. Знову ж, це Трампу фіолетово, там, де не про бабки, Трампу фіолетово на все остальное. А Путіну нет, а російським елітам нет. Для них гуманітарний фактор такий же самий важливий, як і про бабки. І тому сказати, Путін, виходи з війни, їдь на Олімпіаду. І для них це аргумент. От, це для нас, для нашої дипломатії, це задача, із непосильних, звісно, але треба хапати, що стоп. Поки в Краснодоні і в Керчі не замайорить синьо-жовте наш прапор, поки там, типа, росіян не можна приймати на Олімпіаду. Але я боюсь, що світ готовий буде це схавати. І нам треба буде вести себе якось там, понятно, що будуть різні корзини ділити, щоб Динамо Київ або Шахтар не попали в одну корзину з Локомотивом чи Спартаком. От, але це можливості, це все-таки. І оце якраз Росії пропонують зараз. І для Росії це якраз можливість, ми розуміємо, для Путіна це можливість схопитися за це. Що, от бачите, там, типа, попускається Запад, ладно, йдемо на замороження. Тобто, йому якби дають привід вийти з війни. Це не значить, що Путін хоче вийти з війни. Він змушений тим, що у них офіційно на 13% скоротилось видобуток нафти, тому що їх нафта там, парафіниться, і треба, вони не можуть скільки її, вони можуть видобувати поки що більше, ніж можуть продати, або на НПЗ перевести, то що ми б'ємо по НПЗ. І у них 13% вишок уже запарафінені, да, там, тобто, фактично заморожені. От, це класно, да, це правильно, це б'є по їм. Вони тільки запланували, умовно, до війни вони брали 20 трильйонів рублей на нафтогазових доходів. Да? Зараз у них заплановано 9, 8,8 там, чи 8,9, близько 9 трильйонів рублей. Тобто всього 100 мільярдів доларів вони хочуть заробити на газу і нафті. Це план у них. І цей план там до війни в Затоці рушився, їхній план. Тобто не можуть вони. Тобто вони перестали діяти як бензоколонка. У них не нафтогазові доходи, досі це найбільші, але не половина бюджету, скажімо так, як раніше. От і все.
тобто Росія здувається, і Путіну дійсно пропонують варіанти там, типа, виходу, якби зберігає ліцо, щоб він сказав: ну от ми победили, нас на Олімпіаду пускають, нефть, газ будуть, за що і ми воювали? От победа, победа. Плюс Донбас наш, Крим наш. Ну все. От Путін типа переміг. Хоча ми розуміємо, що це така буде пірова перемога для нього. Тут і інше цікаво, це окрему можна передачу зробити. А як Володимир Олександрович буде продавати втрату Донбасу, от Слобожанщини Східної, ну, Північної Луганщини, умовно, як буде продавати як свою перемогу? А надо ж будеш продавати, що там, типа, голосуйте за мене. Вчора Міша Подоляк, між прочим, на голубому глазу сказав, що Зеленському треба йти на наступний термін. Чому? Щоб довершити, тобто війну він переможно завершить, а треба ж відбудову України завершити, а тоді вже уходить. Не дай Бог, звісно. Ну, дивись, я не знаю, що вони там вживають, але якщо перемогою можна вважати ще втрати територій, якщо не підготовку до країни до війни, відсутність 3000 ракет і багато чого ще, ну тоді да. До речі, ти знаєш, я впевнений, що коли Зеленський піде на виборах, то будуть плакати. Хочеш ще двушечку на Москву? Голосуй за Зеленського. Хочеш ще більше домівок в династії? Голосуй за Зеленського. Хочеш ще травневі шашлики? Голосуй за Зеленського. Хочеш, щоб твої діти, а не діти Зеленського, служили в ЗСУ? Голосуй за Зеленського. Там буде багато чого. Там буде дуже багато чого. Все те, що відбувається. Ну, найцікавіше, дивись, я можу сказати тільки одне. Якщо він вважає, що після династії йому щось світить, то розумові здібності нашого президента, його оточення значно нижче, ніж я навіть думав. Борислав, а ну я трошки ложку дьогтю. А давай. Тому що у мене колеги проводять постійно фокус-групи, і у мене немає повного зрізу по соціології, але по фокус-групам ми бачимо, що десь 15-17% досі закоханих людей у Зеленського. Це нормально, ну, ти знаєш, я не гірше за мене. Кожен шостий, ти от ідеш по Троєщині і думаєш 1, 2, 3, 4, 5, шостий влюблений, влюбленими очима. А готові голосувати завтра 25%. Ще раз, це нормально чому? Тому що і за Януковича голосували. Ти ж теж пам'ятаєш, у кожного є якийсь свій ядерний електорат. Так. 15% От ядерний електорат у Зеленського 15-17%. Ядерний, залізобетонний. Дивись, я тобі більше скажу. Навіть якщо зараз провести вибори, то знайдуться дебіли, які проголосують за Януковича. Ще раз кажу. Я завжди кажу про те, що ми повинні розуміти. У нас є деяка кількість довбограїв. Є. Вони є всюди, в будь-якій країні. Ви є в Німеччині, в Чехії, в Польщі, в Канаді, Австралії, Ізраїлі. От в Ізраїлі, здавалося, там процент на душу, на 1000 чоловік, Дятлов, маєш бути менше. Ні, всюди однаково. Борислав, от у мене був шаблон, що євреї – це наймудріша нація на світі. Це помилка. Поки я не послухав Володимира Олександровича, я зрозумів, що... Ще раз, дивись, моя бабушка Зісель завжди казала, якщо єврей поц, то це всім поцам поц. І ти знаєш, вона була дуже влучна в цьому. Тому я тобі хочу сказати, мій улюблений письменник Єфраїм Сівіла, от він приблизно... У нього є неймовірні книжки «Зупинить літак, я зійду», «Моняцацький знаменосець», там багато. Дивись, він дуже... І, до речі, він сміється над євреєм і показує, що вона... Я ж прийшов, да. Ну, гаразд, це окрема історія. Але я тобі хочу сказати, є одна єврейська приказка, яка дуже гарно описує Володимира Олександровича. Коли мені кажуть, так він же президент, я говорю, так, в нього мандат президента, він виграв вибори президента. А є єврейська приказка, що борода не робить з козла рабина. Наявність мандату і обрання – це ще не, що він не став тою людиною, якою повинен стати. Гаразд, це все окремо. Скажи мені, будь ласка, попри от проблеми в економіці, у корупціонерів, до речі, все добре. Вони створюють схеми в державному секторі, шлють двушечку на Москву, будують собі династію, вносять неймовірні там застави за себе в будь-які
там сотні мільйонів, десятки мільйонів, неважливо, вносять. Але попри все їх дратує, коли про корупцію говорять. То скажи мені, будь ласка, чи вдасться владі погасити скандал навколо династії Єрмака і Вероніки Феншуй Офіс? Це перше запитання. Чи все ж влада вимушена буде комунікувати через це? Бо в Європі, наприклад, це активно обговорюють. І більше того, не хочуть мовчати і ставлять запитання. Ми з Севгіль Мусаєвою разом побачились на конференції в Талліні. А потім я в Празі слухав запитання. Ну, слушай, дивись, це одне запитання за іншим. Всі запитують про Вероніку Феншуй Офіс. Як взагалі влада могла обирати, кого призначати на посади при порадах гадалки, ворожки, чи, я не знаю, якоїсь там астрології, не знаю, хто це. А взагалі всі хочуть дізнатися, от Україна може якось дізнатися, хто той Вова, для якого будують дім в династії. До речі, а напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас підозра, хто може бути той Вова. Ну, може, ви знаєте, може, як підозрюєте. Ні, ну може, це секрет Полішинеля. А може це, ну дивись, почекай, ми з тобою обговорювали, це багато варіантів. Є Вова Гройсман, є Вова Пашинян, батько Ніколи Пашиняна, є Вова Кличко, є, до речі, Вова Порошенко, Вова Залужний, да багато Вов. Але, може, наші глядачі знають, напишіть, будь ласка, як ви думаєте, хто той Вова? Отут, до речі, тобі, вибач, пишуть, у нас в Ізраїлі також є довбограї. Це правда, це є. До речі, Ізраїль вітаю Шавуот і Шабат Шалом, Гуд Шабас. Так що ти скажеш мені? От питання, влада все-таки замне цей скандал? Хоча я зразу дам тобі невеликий спойлер. Незабаром нові оприлюднення плівок Міндіча. Ох, как интересно. Я думаю, що Володимир Олександрович нічого не скаже. Предвосхитив це вже Міша Подоляк, сказавши, а ми ж не обговорюємо чутки. Це ж чутки. От якщо буде якась доказова база, якщо доведуть в суді, ну ми тоді будемо там про це говорити. Причому Володимир Олександрович з задоволенням обговорює чутки стосовно там наступу росіян на Сум, там чи з Придністров'я, чи з Білорусі. Да, от вони це там активно обговорюють. Ну це ж має бути, ну коню понятно для всіх дорослих, що Луки вступати в війну невигідно, і він не вступить, скоріш за все, в війну. От ну, хіба що вони поміняють режим, да, там, на більш зговірливого, так? От, але Володимир Олександрович це обговорює. А от як їм здається чутки стосовно корупції, і це цікавість там 99% людей в Україні, всім же ж цікаво, да? От, вони не хочуть обговорювати, тому що ну це ж там, типа, ми не обговорюємо там якісь версії, там, ми обговорюємо типа реальність, це ж Міша Подоляк сказав. І приблизно ж так позитивні блогери, як оце Наташа Піввареника. Наташа Піввареника, вона заявляє вообще там відкрито, що мені не цікаво, хто там будується в династії, мені от цікаво, що там типа, що Firepoint от, на плівках говорять, що Америку скоро задвинемо кудись взад. Оце от тема. І на чому вона ж ловиться? Тобто, там, типа, Наташа Піввареника, для тебе що? Виходить, що діалог Міндіч з Умєровим – це самі головні експерти в оборонній сфері. Ну, ще ладно, там, типа, Умєров скаже, ну, за посадою, типа, ж должен бути експертом, да? Ну, це і цікаво. А те, що насправді цікаво, ну, вони притворяються, що вони не знають ментальність українців. Так я наголошую, що українцям завжди цікаво, що там у сусідів. Це загальнолюдська якість, це не тільки українцям цікаво, але українцям особливо цікаво, що накрало їхнє начальство і що воно будує за крадені гроші. Це нам, як бездержавній нації, дуже довгий період особливо цікаво. Тобто, що тут ментальність українців випирає. Тобто, німцю не так буде цікаво, там, не знаю, монголу і пуштуну, а от нашим буде цікаво, там, типа, що ж, скільки украли і що построїли. І дуже цікаво буде, і який ж все-таки причал у Володимира Олександровича, які обої все-таки обговорював, який колір обоїв обговорював
Єрмак з Веронікою Фіншуй. От мені особисто не цікаво це, ну мене ніколи не цікавило, які в моїх кумовій там десь обої, я і не помічу. Але я знаю, що дуже багатьом людям це цікаво дуже, дуже. От, а мені цікаво, скільки украли. Там не так колір обоїв важить, а там схеми. Ну, у мене просто душно, от як то кажуть, любопитство. Да, там, типа. А вони хочуть сказати, що ні, це нам не мусить нас цікавить. І Володимир Олександрович влаштовує нам цілі сценарії з димової завіси, щоб ми дуже чітко розуміли, що воображаємий в голові наступ Володимира Олександровича ворога на Суми – це намагання перебити тему. Тобто класика жанра, елементарна піар-технологія. Один скандал перебивайте іншим. Одну тему перебивайте іншою темою. І тому навіть от зараз виник у нас же ж порноскандал, що взяли, що водій одного з замміністрів в МВС брав п'ятерку за те, що доставляв взятки керівникам регіональних МВС, да, їм по 20-очки, а йому за це п'ятерочка була. За те, щоб вони не трогали, не чіпали ну, якісь там порнохаби на містах. Да. От, що для мене взагалі, Бориславе, це ж хрестоматія, це ж тепер буде вивчатися. Коли у нас є же ж в бюджетних відносинах є таке поняття, як реверсна дотація. Тобто це дотація є, яка з державного бюджету дається місцевим бюджетам, ну слабеньким, да? А у сильних бюджетів, як от у Сум, у Харкова, у Дніпра, у Києва, забирають в державний бюджет. Вони через реверсну дотацію, а потім ми згадуємо, минулого року 8 мільярдів просто так у Києва забрали, взагалі, без реверса, без, ну просто ми забираємо, бо можемо, ну а чому ні? От, а потім спитаємо у Кличка, чого у тебе, блін, ями на дорогах? Так верніть 8 мільярдів, я ж залатаю. Ну, ні. Ну, я про інше. А тут реверсний хабар. Ми ж звикли, що хабар береться внизу і ділиться з начальством. А тут начальство, реверсний хабар. Це ноу-хау України, я думаю. Ну, принаймні, я ще таких випадків не чув. Це ж чудо прямо, що щось таке. Да? Так от, цей навіть порноскандал, який виплеснула СБУ і Генпрокуратура. Навіщо він? Щоб цим скандалом перебити, щоб ми заговорили от зараз про порнушку, а не про порнушку в династії. Хоча я казав і буду говорити далі, що там люди добрі, якщо брінчать без рук на роялі і називати Україну, яка з усіх боків, то рано чи пізно порнуха і закінчиться. Якщо ваш кандидат в президенти грає без рук на роялі, то ждіть, що буде порноскандал. І він може бути ще так громче, ніж у Епштейна. Чому? Тому що це закон жанра. Ви ж обрали того, хто брінчав на роялі. Ну так получайте тепер. Як династію, так порноскандал. Дивись, але намагається погасити порноскандал наша прем'єрка, колишня стюардеса Єрмака Середенка, вона грає руками. Але я тобі хочу сказати, дует з президентом, да. я би подивився. Але ж ми не все бачили, може. Я би подивився цей дует. Він грає і вона. В дві руки і один президент. Ну, це було би хохма, да. Так, тут нам пишуть. Тільки ж ми хотіли, щоб побачити це не з цієї сторони рояля, а з тої. Я взагалі це дивитись не хочу. Із спортивного інтересу. Я теж не хочу. Україна без Кучми. Вже Україну без Зеленського, тому що вірилися, бо інакше країни не буде. Але пише пан Павло Чекаленко. Пане Бориславе, Троя вже прокинулась і дивиться. Пані Віра пише вітання з Троєщини. Окрім того, з Троєщини Троя вітає Дедарк 1974. Вітання з Троєщини. Ну, Троя прокинулась. Бачиш, Троя, вона повільна. Вона нікуди не поспішає. Троя – це такий вайб. Це майже, знаєш, Манхеттен, але в Києві. Ну, от такий у нас Манхеттен. Гаразд. Скажи мені, будь ласка,
До речі, я всім дякую, хто активний сьогодні. Справді, хто поставив вже вподобайку, або зараз поставить. Я дякую, що ви підписуєте, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте, радите. Це важливо. І не забувайте. А скільки виборчих округів мажоритарних на Троєщині? 1 чи 2? Один. Троє одна, але є шматочок Троє, який заходить на ще один округ, там маленький, має відношення до лісового масиву. Це так зроблено навмисно. Так от, виступ Залужного у Талліні та Празі одночасно. Я, до речі, бачив обидва виступи, обидві реакції зала. Ну, це вражає, повір мені. Стаття в НВ. І все це в черговий раз продемонструвало фаховість та актуальність поглядів колишнього головкома ЗСУ. Журналісти та політики, які були присутні на заходах, пишуть, що Залужному вдалося привернути увагу до України, актуалізувати важливість нашої країни до Європи. До речі, коли він казав про те, що без України безпекова конструкція не може бути, тому що Україна є носієм досвіду, який мають в світі сьогодні тільки Росія і Україна на такому рівні. Я бачив, як аплодували, знаєш, що вперше? Я ж, може, сиділи поряд, і там генерали НАТО і представники військових еліт різних країн. Бо вони якраз це дуже добре розуміють. І в першу чергу, ти знаєш, він каже про важливість України для Європи, що жодна конструкція без України не може бути в Європі побудована. Все, супер, красиво, класно, актуалізував Україну. Але після цього відкрилася брама в пекло. Говорячи голови, анонімні телеграм-канали, які орієнтуються на Офіс президента в Україні, почали критикувати Залужного та відверто брехати в його бік. Боти косяками йдуть і знову полівають його лайном. На єдиному телемарафоні про участь залізного генерала у цих заходах в Прагі взагалі заход був присвячений Україні повністю за присутністю президента, генерала Петра Павла, за присутності великої кількості іноземних політиків. Але ані пар з вуст. Скажи мені, будь ласка, чому владу так нервує Залужний, попри те, що він займається не передвиборчою діяльністю, не їздять як Корнієнко по регіонах, не заявляє про вибори, навпаки каже, які вибори? Війна, треба перемогти. Чим пов'язана ця хвора реакція влади замість того, щоб прислухатись до його думок і отримати плюс через реалізацію? Залужний – це майбутній президент України. І, звичайно, Володимиру Олександровичу, як класичному нарцису, мало того, там рідкого градуса нарцису, де нарцисизм зашкалює взагалі. Він навіть не класичний хрестоматійний нарцис, а там, типу, як нарцис серед нарцисів. І тому його, звісно, це боляче зачіпає. Його прислуга і обслуга, яка обслуговує його за гроші, це щитує, просто щитує, хто там по дурний, але хитрий, там типа щитує, або отримує там вказівки, і тому грають проти генерала, тому що це сподобається, будь-який випад проти Залужного сподобається Зеленському. Досвід, в тому числі досвід Єрмака, показує, дуже чітко показує, що мотивація там, ми вже ж на початку нашої розмови говорили, що мотивація заходить в команду Зеленського дуже, дуже мінімальна, тому що, якщо він і заведе там в парламент там до сотні депутатів, точно не більше, але депутатство зараз точно не стане індульгенцією від переслідування там за хабарництво, за корупцію, там за зраду, точно не стане, тобто депутатський мандат не врятує. І тому мотивація, для мене, сумнівна. Грати зараз за зелених, але між тим є люди, які зголошуються і грають.
і в їх уяві вони самі ж себе накручують, а тут важливо, я сам працював в штабах і ловив себе часто на думці, що навіть якщо, ну, я за ворогів України ніколи не працював, але, скажімо так, в штабах в мерських, і там думаю, боже, ну який це буде мер, але там, типа, я ж консультую, мені платять гроші, і сам себе накручуєш, щоб, ну, симпатію до нього проникнуться, да? Це чесно, от зараз, чесно і откровенно кажу, як на духу. От. Хоча ні разу за ананасів там не боровся, ні в яких штабах регіонів там не був, там чи ще щось. Колись консультував, ти не повіриш, Бориславе, КПРС, Комуністична партія робітників і селян, щоб вони хоча б 1% забрали у комуністів на виборах 98-го року. От чесно, там, да, ну там, типа, давайте хоча б там 1% чи 2% у Симоненка заберемо. Це було, да, але це був спортивний інтерес у мене такий. От, там ще з одним дружбаном ми участвували в цьому глупому проєкті. Але хтось же ж, ну, то я не можу зрозуміти мотивацію, тобто мотивацію, крім грошей, ну, раніше ще була мотивація, що будеш в команді, тебе проведуть десь в депутати, тобто це вже не мотивація, я вважаю, тобто чисто за бабки, значить, люди, ну, не знаю, як можна працювати. Ну, для мене і неймовірно, що як можна за подлецов працювати за бабки навіть. Ну, тобто для мене немислимо. Ну, в моїх установках, в базових, да, от базові напрацювання, бо в мене мама там уже ж на небі, і вона ж з дрючком мене зустріне і буде сильно бити, якщо я буду подлічати. Тому я для мами цього не роблю. От, але людям гроші, очевидно, не пахнуть, як хто сказав, це ось Веспасіан, да, імператор, да, що там, типу, та бабки не пахнуть. От, і то всякі Наташки, всякі там Іванови, Петрови, вони оце таке. І вони ж знають, що генерал-то справжній, у нього є стратегічне мислення. Він розказує наперед, що буде. Він фактично віщує, це вже ж, ну, яка має бути глибина стратегічна. Да, і вони ж багато, от сама більша подлость, там, типа, що так він же ж не сам це пише, це ж йому пишуть. Ух ти, ви знаєте, от ми знаємо, що Подоляк і Литвин пишуть тексти відосиків для Володимира Олександровича. Причому я б Литвин сказав би, талановито пише. Ну, тут треба визнати, він опонент, він якби ворог України, раз працює на зелену команду, але талановитий ворог. От, але вони там безапеляційно, там, типа, ну так він же ж не сам собі пише. Стоп, на минуточку, він випускник академії з вищою освітою. Він випустився в Лондонській академії, йому там навіть там подарували якийсь шаблю чи палаш, там, типа, як кращому випускнику. Тобто, невже ви не допускаєте, якщо ви там так низько ціните нашу військову академію, що її червоний диплом не ціниться, ну лондонську ж ви ж повинні зацінити, да? От, і тобто людина, яка закінчила Лондонську академію, мабуть же ж, може написати сама статтю, а я зачитуюсь цими статтями. Той же самий момент про те, яка буде армія майбутнього, як він продається там цим нашим західним партнерам. Що один із варіантів – це там приватні армії. Тобто ви нанімаєте якусь фірму, і це ж походу, ви ж можете наняти українців, да, Бориславе? Ви можете, ну, наняли українську бригаду, просто хорошу там бригаду взяли і перевезли її в якусь із країн Балтії, там дрончиків, да, і вони там кажуть, ну хай Путін заходить, ми дамо прикурити йому тут. Хорошо. От, і це пророкує якби генерал Залужний, і там і види мобілізації, будь ласка, і так як він в Варшаві, це ж місяць тому, ну просто поляків притушив, поляки заключили на 10 мільярдів доларів, на 3,5 мільярди доларів контракт з Південною Кореєю по поставці танків.
корейці роблять для Польщі. А він каже, так, а танки, ребята, а танки вже в теперішній і в наступних воїнах все вже там, забудьте. І поляки такі, а куди ми дали гроші? Контракт то підписаний вже. Тобто, в тому числі і Залужний виступає обломщиком зараз західного світу. Він їх притрушує, і от ти ж сам сказав, аплодують генерали, які розуміють. А політики ще не дійшло, політикам не дійшло, вже генералам дійшло, а політикам ні. То, що генералам що дійшло? То, що наша рота поїхала на учення типу НАТО в Естонію, потім в Португалію, і там просто порвала натовських всіх цих їхні стандарти. То, що вже так воювати, як по стандартам НАТО, вже не треба, спасибо, не треба. Ми починали так війну і дякуємо. Залужний починав. Але Залужний бачить далі, якою буде далі війна. Він же ж напророкував в 23-му році, коли Володимир Олександрович ще хотів наступати і казав про Залужного, я не дам йому украсть у мене победу. Та ти що? Володимир Олександрович, ну і що, багато побід, а Залужний тоді казав уже, якою буде війна через рік, а зараз каже, як буде через рік ще, через 2. І він фактично бачить війну наперед. Це військовий геній. Так от я вважаю, що людина, яка є військовим генієм стратегічного масштабу, стратегічно, не тактично, не як взводу наступати, а стратегічно, да, то буде дуже непоганим президентом, ну принаймні, для України, а потім, коли він відбуде 2 терміни, буде хорошим генсеком НАТО, буде там ще щось. От, і у нього велике майбутнє. А Володимиру Олександровичу це не подобається. А чому не подобається? Тому що він внутрішньо знає свою, що він плебей в порівнянні з генералом. Просто плебей. І тому йому це дуже сильно не подобається, це його внутрішнє відчуття. Знаєш, найбільше Зеленському не подобається, що він падає в рейтингах, і незабаром його обгонить навіть боксер Усік. А ще це його, до речі, дратує до нестями. А ще його дратує, що там вже Кім дише йому в потилицю і Терехов. Бо це ж його якби ідея, а тут навіть вони мають рейтинг довіри більше. Ну це не його ідея, це йому Подоляк підказав, що давайте Терехова толкати як варіант для колишніх голосувальщиків за регіони. Да. А повертаючись до Залужного, я тобі скажу так, на цій конференції і на одній, на іншій були представники не тільки локальних військових, не тільки Чехії, Естонії, були представники НАТО, були представники американських військ, різні. І один з них казав таку фразу, коли ми обговорювали, що питання взагалі Залужного, він сказав, що Залужний – це еталонний головком, який в січні планує бої на грудень. Да, соглашусь. Він повинен. Я, до речі, мені це було неочікувано, тому що це ще раз, дивись, у військових свої погляди, свої підходи. Він каже, бо він не повинен оперативно реагувати. Він може, до нього це є генштаб, але головком повинен спланувати, що буде в січні, що буде в грудні. І Залужному це вдавалося. Подивіться, що сталося, коли його зняли. І от саме тоді там ще один натовський тоді сказав, що ми взагалі не розуміємо причину зняття Залужного. Ми всі попереджали, це була помилка, і сподіваємося, що вже ваш президент бачить, що він помилився. Я кажу, бачить, але ніколи не визнає, що він помилився. Ніколи не визнає. Генерал сказав, що тоді у вашої країни великі проблеми. Це ми і так знаємо. До речі, тут пані Наталя з Троєщини каже, до Деснянського району Києва відносяться масив Троєщини і Лісовий. Я знаю, але мова йшла не про Трою, а мова йшла не про Деснянський район, а мова йшла про округи. А там у нас 2 округи. Навіть по колишній вулиці Сабурова, яка сьогодні вулиця Сержа Ліфаря, одна частина там в кінці – це Троєщина, 213 округ, а інша вулиця – це 214, щоб ви розуміли. А ще до округа відноситься село Троєщина. Це теж місце, де голосують по 213 округу. Але мова не про це.
Віть, хочу останнє запитання, дуже коротке поставити тобі. Скажи мені, будь ласка, дивлячись на все, що зараз відбувається, ми заходимо в літо. Літо завжди спокійний політичний сезон. Але багато хто прогнозує, що ні, спокою цього літа не буде. Як ти вважаєш, хто правий? Перший чи другий? Я відношусь до других. Спокійного сезону не буде, тим більше, що до 30 червня ми мусимо прийняти там багато, у нас є дороговказів до Європи, і ми провалюємо все це, провалюємо. А навіть те, що подали, як вони вчасно подали антикорупційну стратегію, але навіть сама член фракції «Слуга народу» Анастасія Радіна, одна із найадекватніших серед них. Там мало адекватних, ну в основному же всі ж там сиді, я сам відкрою. От, але і вона критикує, що каже, що це було урядовий законопроект, там стратегії, це ж, блін, це ж єресь, блін, там таке, ну там понаписували такого. От, то понятно, червень буде дуже гарячим і спекотним. З переходом в липень, згадайте липень, кінець липня, тоді антинабушні закони приймали, а потім відміняли, то і липень буде спекотним. Єдине, що я думаю, що десь від початку серпня, ну можливо, саме кінець липня буде така трошечки, вони відправлять їх, вони ж офіційно ж відпусток не дають, що ж типа ж тяжко працюють, але відправлять типа в округа працювати. Понятно, що ніхто не буде, всі поїдуть в командировку в Таїланд. Чи куди там Юзик? В Барселону, да. От, поїдуть яйця куплять. І то, можливо, перші 2-3 тижня серпня так прогнозовано буде тихо. А так червень і липень будуть дуже жаркі, дуже жаркі. І ми побачимо скандальні голосування, тобто скандали в парламенті ми побачимо. Ну і плюс реакція ж буде на те, що зараз у нас анонсував Борислав Береза, що будуть нові плівочки. Тут ждем з нетерпінням, як то кажуть. Там, ми ж з тобою у відпустку не йдемо точно. Я єдиний, я там підлікувався трошечки. Дякую всім, хто мені допомагав. Бо у мене і око, і стопа, і там, в общем, все було погано. Я думаю, що ми зараз оклімаємося і в відпустку теж не йдемо. Дякую тобі за сьогоднішній ефір, за твої відповіді, за твої пояснення, роз'яснення і прогнози. Сподіваюсь, що все буде добре. Інакше і бути не може. Все буде Україна. Дякую тобі, до нових зустрічей в наступну п'ятницю. Па-па. Пасаран, тримаємося. Друзі, я хочу подякувати вам за те, що ви дивилися цей ефір, за те, що були активні. Я сподіваюся, ви підтримали канал, ви все знаєте самі. Дякую вам за це. Але окремо важливо, щоб ви підтримували ЗСУ. Щоб донатили на ЗСУ, допомагали ЗСУ, підтримували ЗСУ. Я кажу завжди, що ЗСУ – це єдина сила, яка запорукує того, що у України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам всім, па-па. Все буде Україна.